Відкриття нового магазину B2B Jewelry в Києві за адресою проспект Перемоги, 17. Традиційно на вихідних мережа ювелірних магазинів поповнюється новими точками продажу як в Україні, так і за кордоном. В Києві це вже третій великий магазин, який зібрав навколо себе як постійних, так і нових клієнтів. Наш ювелірний проект дуже стрімко розвивається. Сьогодні це вже третій ювелірний салон у Києві. Наші клієнти, ви не повірите, вони з'їжджаються з інших міст, сіл. Вони хочуть побачити, познайомитись з виробами. В таких великих містах більш обширні колекції, більший вибір саме виробів ювелірних, тому що вітрин набагато більше, ніж в інших магазинах. Шоу-програма для гостей вражає. Жива музика, хіти в джазовому та сучасному стилях підкорювали гостей. Смачний фуршет та ігристі напої. Селфі-дзеркало створювало найяскравіші фото. Це справа в атмосфері, яку створюємо ми. І, ну, по-перше, музика. На вулиці діджей, тут група, живий вокал. В нас є багато різних таких кльових фотозон, які піднімають людям настрій і створюють потім спогади. Зустрічали відвідувачів пара мімів, які залюбки проводили гостей до вітрин, асортимент яких вражає. В ювелірних магазинах B2B представлені як жіночі, так і чоловічі прикраси. Срібло чи золото – обирати вам. Колекція прикрас із дорогоцінним камінням заворожує. Діаманти грайливо грають на світлі, підкреслюючи вашу особливість. Втім, клієнтів цікавить не лише ювелірна прикраса, але й партнерська програма, яка вертає кешбек з кожної покупки. На кожному виробі в магазині, якщо виріб коштує більше 1000 гривень, вказано два цінника. Верхній цінник – це ціна виробу, нижній цінник – це сума кешбеку, який ви отримаєте на протязі року. Рівними платежами 52 платежі, тому що 52 тижні в році. Роботу партнерської програми перевірили її учасники і постійні клієнти. Я в B2B вже півгода. Прекрасно, все, виплати йдуть постійно. Сертифікат компанії B2B, тобто це шаг к независимости, шаг к пассивному доходу, то есть для того, чтобы себя чувствовать, короче, на полноценным, то есть человеком, так, и ты понимаешь, что такое жить на пассиве. Де відбудеться відкриття наступного магазину B2B Jewelry? Я хочу сказати, щоб наші клієнти, телеглядачі, гості і всі слідкували за нашими анонсами на майбутнє. Ми дуже раді бачити усіх вас у наших ювелірних салонах. Приходьте, придбайте вироби, отоварюйте свої сертифікати і станьте нашими партнерами. Живіть у достатку, це головне.